Вітаю вас, шановні глядачі. Якщо обіцянка не виконується до терміну, то потрібно або продовжити термін, або відмінити обіцянку, або покарати того, хто обіцяв. Ми, голосуючи за депутатів в обмін на ту чи іншу обіцянку, мусили б карати їх за невиконання обіцяного. До прикладу, більше не голосувати за обманщиків. Мене звати Андрій Іванюк, і це проект «Обіцянки-цяцянки». Сьогоднішній випуск присвячений людині, яка встигла попрацювати не лише у Житомирі депутатом, а й на сході України – заступником голови Луганської військово-цивільної адміністрації. Це бізнесмен Михайло Пухтаєвич. І сьогодні ми перевіримо, наскільки він дотримувався свого слова. Але для початку передаю слово нашому політичному експерту Володимиру Пінковському. Михайло Пухтаєвич відомий як успішний молодий підприємець, який в свої на великі роки успішно побудував будівельний бізнес та у 2010 році став депутатом Житомирської міської ради на окрузі номер 1. Також Михайло Пухтаєвич є благодійником та меценатом. На своєму окрузі він будує церкву. А в роки, коли Житомир закидував снігом, серйозно допомагав своїм транспортом для розчистки завалів та кочугурів. Хочу також зазначити, що Михайло Пухтаєвич є головою комісії Житомирської міської ради з питаннях земельних відносин. Як кожний підприємець та меценат, до нього є також і низка претензій та вимог як зі сторони громадськості, так і опонентів. Йому закидають про видобуток піску в районі Стрижівки, а також зловживання в сфері продажу автомобілів. Скільки надій і людських сподівань розбито даремним очікуванням невиконаної обіцянки? Скільки доль розбито легковажними, поспішними словами і пропозиціями? Людей, швидких на обіцянки, завжди треба перевіряти і правильно оцінювати. Цим ми і займемося. Пан Михайло на своєму окрузі обіцяв відремонтувати розбиті дороги, також допомогу мали отримати школи номер 2 та 10. Депутат говорив про допомогу спеціальному загальноосвітньому інтернату для глухих за адресою Арциховського, 8. А в кінці вулиці Саєнко мав з'явитися дитячий садочок. Ми вже знаємо, що з цього зроблено, а що ні. Та про це пізніше. А зараз послухайте, що думають про Михайла Пухтаєвича житомиряни. Михайло Пухтаєвич. Пухтаєвича. Чув, але не знайомий. Не знаєте, за його роботу нічого не можете сказати? Знаю, що роботу проводить. Помагає місту, допомагає і спорту. От, знаю, що і був на АТО, там допомагав і фінансуванням. Все. Знаю, що людина робить добру справу. Ну, знаю, що він наказує спонсорську допомогу. Я працюю в дитячому садку 27, він нам дуже допомагає. Помагає в школі, другий і десятий допомагає. Дуже приємна людина. І так, завжди вітаю вчителів і вихователів. Дуже приємно. Хотіла б, щоб він балотувався ще раз. Депутат. А який депутат? Не знаю, мабуть, наш. Ну, депутат. А який депутат? Ну, не знаю точно, не пам'ятаю який. А що ви про нього загалом знаєте, як про людину, як про депутата? Хороша людина, допомагає завжди, хто попросить його. Хто такий Михайло Пухтаєвич? Ні. Не чула ніколи таке прізвище? Не чула. Люди досить непогано відгукуються про депутата, але ніщо не говорить про людину так, як її вчинки. Тож давайте подивимось, чи не були обіцянки Михайла пустими словами. У першу чергу вирушаємо на округ депутата, аби впевнитись в якості зроблених чи не зроблених доріг. На диво, мандруючи провулками району Мар'янівка, наш автомобіль їхав по рівним, щоправда, піщаним дорогам. Звичайно, декілька розбитих часом провулків ми зустрічали, але місцеві кажуть, що роботи проводяться постійно. Якщо чесно, оцю дорогу, перший Мар'янівський, зробили вже недавно, місяць назад десь оцілили. Ага. Да. Навесні вирівняли ви цим піском? Ні. Оце зчистили і тако туди засунули, і це все рівняли. Зрозуміло. Далі ми поїхали шукати школу номер 10, аби дізнатися, чи бачили або чули там про Михайла Пухтаєвича. Біля школи зустрічаємо вчительку, починаємо розпитувати її про депутата. Була допомога і не тільки 10-й школі, зокрема, в мене моя кума проживає на Новогоголівській вулиці. Ну. І весь час каже, що взимку розчищалися дороги, підсипалися. Ну, мене саме цікаве, чи Михайло Георгійович щось в 10-й школі зробив? Він завжди вітав вчителів з святами, регулярно.
з 8 березня, з Днем вчителя. І дарував подарунки. Я от зараз не припомню, не скажу, які конкретно, але тобто було. Тобто тільки подарунки і поздоровлення були від подарунки депутата? Ні, я маю на увазі матеріальну допомогу. На всякий випадок підіймаємося до вчительської, але і там всі дуже мило відкликаються про депутата. Мілкі моменти були, треба було замурувати частину. Вікна ставили, да, пісочок і камішки, і все не тут, а в сусідньому кабінеті. Тобто, там двері було. Після 10-ї прямуємо до їхніх сусідів, ліцей номер 2. В минулому році, позаминулому, ми завжди зверталися до Пухтаєвича, тому що він депутат від нашого округу. І підписка фахових та періодичних видань на подарунки відмінникам, вчителям, які впроваджують нові технології. Тобто у нього обіцянка – це реалії. 3 з 3 – чудовий результат, і ми прямуємо шукати обіцяний дитячий садочок. Тут ми і спіткнулися, або скоріше спіткнувся депутат у виконанні цієї обіцянки. Тут дитячий садочок обіцяли побудувати, це правда? Обіцяли, але це було дуже давно. І нічого з того часу не зрушилося? Нічого не змінилося. Далі один з місцевих показав нам, де саме мав бути садочок. Як виявилось, він сам звертався до депутата за допомогою. Пухтаєвичі говорили. Давайте, товариш Пухтаєвич, ви ж у нас депутат міськрад. Зробіть щось. Ну, хорошо, розберемося. Теж розбирається до кінця. А було б дуже, звісно, непогано. Оце б садочок. Оглядаємо територію і вирушаємо перевіряти останню обіцянку – допомагати спеціальному загальноосвітньому інтернату для глухих. За інформацією прямуємо до директора інтернату. Ми завжди називаємо його членом нашої сім'ї. Він поряд з нами. На День вчителя, на День знань, на останній дзвінок, на Новий рік він поряд з нами. Тож, 4 з 5 обіцянок виконано. Досить непоганий результат, але запитання до пана Михайла в нас все ж таки є. А якщо є запитання, будуть відповіді. Послухаємо. Обіцяли допомагати ось школі, 10-й школі, 2-й школі, дитячий будинок для слабоочуючих, інтернат, який знаходиться на Мар'янівці. Храм обіцяли добудувати, який ось зараз позаду стоїть у нас. В принципі, всі, я так рахую, що зі всіма обіцянками ми, в принципі, справилися. Ну, ми їздили, перевіряли, дійсно робота зроблена, але є одна обіцянка, яку ми знайшли в інтернеті, і люди підтверджують, що ви обіцяли побудувати в кінці вулиці Саєнка дитячий садочок відбудувати. Ми туди їздили і, на жаль, дитячого садочку не побачили там. Так, да, дійсно, є така проблема. У нас один садочок на весь округ, округ дуже великий, і садочок знаходиться на Баранова, на вулиці Баранова. І ми знайшли закинутий дитячий садочок, який був приватизований. Навіть в бюджеті були. Можна було виділити кошти для того, щоб його викупити назад, але з власником ми так і не домовились для того, щоб відкупити назад цей комунальну власність бувшу і зробити з нього садочок ремонт. Ну, це дійсно така проблема, яка не вирішена. Вона важка дуже, дуже вона великих коштів потребує, бо дитячий садочок якби для міського бюджету дуже затратна така річ. Але він дуже необхідний тут. Ми зараз будемо шукати якісь інші варіанти, які ми можемо, може, якісь інші приміщення або десь суміжним з округом садочками домовлятися, щоб давали місця. Це дійсно от проблема, яка не вирішена сьогоднішній день. Михайло дійсно немало зробив на своєму окрузі та має плани щодо покращення життя людей у майбутньому. Та цікаво, де бере кошти депутат, який частенько погоджується вирішувати питання людей зі своєї кишені. Постійна рубрика «Декларація». А починав я з 22 років заробляти гроші. Зараз у мене успішна будівельна компанія, багато дуже автотранспорту, спецтехніка, автомобілі перевезення, щебінь, пісок, бетон, будівельні матеріали. Ми майже на всіх великих будівельних майданчиках міста і області приймаємо участь. Тобто тільки з строїтельним бізнесом зараз займаєтесь? Ні, не тільки. Ще у нас проєктна організація, ще у нас є організація, яка торгує автотранспортом, вантажними автомобілями, спецтехнікою. Те, що бізнес Михайла Пухтаєвича приносить непогані доходи, зрозуміло з транспорту, яким він пересувається зі своєю дружиною, а саме Range Rover Sport RS300 та Mercedes GL-класу. Проживає депутат разом з дружиною та 3 дітьми у районі вулиці Короленка. Сьогодні ви по-справжньому познайомились з Михайлом Пухтаєвичем. Висновки робити після почутого і побаченого тільки вам. А ми зустрінемося за тиждень, і я познайомлю вас з наступним «Слугою народу». Це передача «Обіцянки-цяцянки». Побачимось!